І ми повернемось на схід просто зараз, що там відбувається. Можемо дізнатись від Сергія Череватого, заступника командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій. Пане Сергію, вітаємо вас і дякуємо, що приєднались. Добрий день. Доброго дня. Щодо ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку, хотілося б почати з неї. Ви повідомляли, що там росіяни сформували угрупування, яке за кількістю військ перевищує навіть ті сили, які в них були в Афганістані. Яким чином вони ці сили використовують? Ну, це не новина, просто, можливо, це моє порівняння привернуло увагу суспільства. І це, напевне, добре, тому що це чіткий маркер того, як багато місяців підряд наші сили оборони тримають лінію фронту, не дають ворогу досягнути не те, що стратегічно якось прориву і здійснити стратегічний наступ, а навіть локальні, тактичні у них не дуже виходить. Відтак, цей напрям уже давно, декілька місяців, є лідером з артилерійськими обстрілами. Ця доба не стала винятком. 568 разів ворог бив по нам різними калібрами і типами артилерії, від мінометів до реактивних систем залпового вогню. 17 авіанальотів здійснив, 4 штурми відбулося в районі Масютівки та Лимана Першого, і в ході яких було 20 окупантів знищено, 55 поранено, знищено ворожий систему ГРАД, реактивну систему залпового вогню, 2 ворожих міномети, 2 баражуючі боєприпаси Силантет, безпілотний апарат Орлан-10 і польовий склад з боєприпасами. Пане Сергію, з приводу артилерії і Лимано-Куп'янського напрямку хотів пару уточнень. Знов-таки буду посилатися на оглядачів, експертів. Що стосується Бахмуту, пишуть, мовляв, росіяни змішують звичайні артилерійські снаряди зі снарядами, зі сльозогінним газом, і пишуть, що, мовляв, місцями наші бійці, ну, ледь не в протигазах змушені воювати. Підтвердіть чи спростуєте? Ну, це якась інформація, треба її уточнити і верифікувати, тому що ми, на відміну від ворога, декілька таких сигналів було, ми про застосування там гранат з різного типу газу, ми перевіряли. Якщо я не пам'ятаю, в найближчих місяцях це не підтверджувалося. Там, ну, була схожість там за задимленістю, за цим була схожість і там певна реакція людського тіла, але коли ми потім з медиками розбиралися, з провідними фахівцями, це не підтвердилося. Цей випадок, що ви кажете, треба детально вивчити, щоб робити заяви, які відповідають дійсності. Зрозуміло. І тоді точно Лимано-Куп'янський напрям, поглядачі якраз сьогодні відзначають про якусь аномальну буквально кількість дронів, яку застосовують росіяни якраз на цьому напрямку. Ну, ви ж бачите, там щодоби знищуються їхні, в першу чергу, баражуючі ці боєприпаси, дрони камікадзе, як по-іншому їх називається. Ця доба не стала виключення, 2 ланцета було знищено. Це річ, з якою доводиться рахуватися, тому що при відносній дешевізні вона може знищувати дорогу ціннісну техніку, типу там артилерії різних типів, від самохідок до просто гармат, ППО комплекси і такі автомобілі з боєприпасами і таке інше, танки. Відтак, ми зараз випрацювали вже тактику боротьби з них. У більшості підрозділів є протиланцетні сітки, є спеціальні розрахунки, які чатують на ці ланцети і знищують їх кулеметним вогнем. Є макети озброєння, які, ну, як фальш-цілі для цих ланцетів. А чи достатньо засобів радіоелектронної боротьби? Тому що, знову ж таки, військові, з якими я спілкувався, стверджують, що проти ланцетів РЕБ – це найкраща зброя. Так, ми ще зараз розвиваємо цю тему, командувачем вона на окремому контролі, тому що у ворога, на жаль, досить потужний РЕБ.
У нас, як показала ця війна, він теж потребує покращення і посилення. І цей процес якраз зараз розвивається. І ця війна, бачите, змушує всіх і постійно вчитися і удосконалюватися. Виключенням є радіоелектронна боротьба. У нас в Україні досить хороша школа радіоелектронної боротьби, взагалі фахівців цієї сфери, більш широко, навіть якщо брати, і радіолокаційників, і електронної боротьби. І тому я думаю, що ми будемо нарощувати зусилля в цьому напрямку. Ворог, на жаль, теж це робить, але їхні станції РЕП для нас, цієї доби не було, здається, позавчора ми знищили чергову їхню станцію. Тобто це одні з пріоритетних цілей, і ми намагаємося постійно їхній Борисоглебськ, Житель, Поле, оці всі системи радіоелектронної боротьби, вони в нас в пріоритеті, ми намагаємося знаходити і знищувати їх також. Пане Сергію, ще пишуть, мовляв, на Лимано-Куп'янському напрямку, на Куп'янському переважно, ворог застосовує майже таку ж тактику, як і свого часу під Бахмутом, не дивлячись в колосальну різницю у ландшафтах зокрема. І не будемо забувати, хто, власне, брав участь в цих м'ясних штурмах тоді, а хто зараз. Прокоментуйте, будь ласка. Ми маємо бути свідомі того, що ворог, якщо ми бачимо, сьогодні Генеральний штаб поставив вже рекордних 240 тисяч, більше 240 тисяч знищених латентних жертв. Летальних вбитих окупантів. І якщо ми повернемося на початок вторгнення, то там, здається, 170 десь було самоугруповання вторгнення. І ми пам'ятаємо, що це були найвишколеніші, найпотужніші їхні підрозділи, як десантних військ, морської піхоти, Росгвардії, спеціальних операцій і кращі піхотні їхні дивізії, бригади. І вони, по суті, всі перший склад цей пішов уже або вбитий, або серйозно поранений. Відтак була часткова мобілізація, плюс вони там використовують різні альтернативні, на таких більш другорядних напрямках, як бойовий армійський резерв вони використовують, не дуже навчені територіальні війська, роти «Шторм-Зет», які на швидку руку набираються і навчаються з криміналу, невеликі приватні компанії типу «Патріот» або «Ветерани». Відтак, весь цей особовий склад, він не може явити нам завтра, грубо кажучи, тактику найкращих підрозділів Корпусу морської піхоти США, так? Чи там навіть повітряно-десантних військ Російської Федерації в кращі часи. Зрозуміло, що вони нашвидко руч навчені, вони дуже слабо мотивовані і не дуже потужно екіпіровані. Та їх багато і, на жаль, у них доволі ще багато засобів ураження. Але тому вони наносять шкоду і з ними доводиться постійно стримувати їх. Але якщо ми бачимо і вернемося до початку розмови, якщо те, що вони планували велику стратегічну операцію, ми бачимо, що воно перетворило зараз. Тому так, ти за швидко так не зміниш ні генералітет, який планує ці операції, ні особовий склад, який виконує. Не зміниш їх хід мислення, методи планування і виконання бойових задач. Сергій, а от хотів би вас деталізувати. Зрозуміло, що 100 там, тисяч плюс військ з'явилося не вчора, не за два дні на цьому напрямку. Той стратегічний залп навіть більше було, тобто це не найбільше. В чому полягав цей стратегічний задум, який їм не вдається реалізувати, на вашу думку? Навіщо вони там зосередили таку кількість військ? У них була безперечно задум головний, вони його навіть і не ховали, це захоплення тих, як в них називається, нової території, новоприсоєднаної території, одна з яких є наш український Донбас, це Донецька, Луганська область. І тому пріоритетною ціллю було захоплення Донецької, Луганської області. Тим паче, якщо ви пам'ятаєте, тригером початку війни було спочатку визнання цих ЛНР, ДНР так званих, потім уже після початку війни приєднання, лже приєднання, зрозуміло, не визнане жодною міжнародною інституцією до Росії. Відтак їм потрібно було зробити все, щоб ці... Адже ми на другий день буквально після цього рішення звільнили Лиман. Тому зрозуміло, що їм хотілося показати якийсь успіх і показати своєму цьому особливо роздмуханому пропагандою населенню якісь успіхи і цілі справді, ніби ось ради чого ми воювали. Ми звільнили, в лапках, звичайно, для нас, народи ЛНР, ДНР.
Пане Сергію, ну ми у свою чергу бажаємо успіху вам, нашим захисникам. Сергій Черватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, нам пояснював те, що зараз відбувається на Сході.